Як у магазині, тільки безкоштовно. У Сумах відкрили соціальний проєкт благодійної крамниці «Посмішка єдності». Тут родини військових, переселенці, малозабезпечені та багатодітні сім'ї можуть безкоштовно отримати все, що потребують – одяг, взуття, постіль, іграшки та посуд. Гуманітарну допомогу в крамницю приносять місцеві. Ініціаторка проєкту Людмила Чогринець каже, ідея магазину з'явилась ще у березні. Після деокупації 26 березня я відразу поїхала на Боромлю Тростянець. Допомогу, яку мені надали мої друзі з західних областей, я повезла туди продукти харчування. Їхала назад і спам'ятовувала ці червоні очі від сльози, все, що їм було потрібно, особливо, коли в Боромлі і в Тростянці під час окупації народжувались малесенькі дітки. Я зібрала ці речі, повезла їх знову. І от коли я 27-го поверталася звідти, у мене по дорозі виникла ідея все-таки відкрити такий, створити соціальний проект «Благодійний магазин», де ми зможемо допомагати людям. Тобто речі люди приносять, якими вони не користуються, але вони гідні до вживання.